8 грудня 1991 року у Покровську було створено міське краєзнавче товариство «Оберіг». До нього увійшли історики, краєзнавці та співробітники Покровського історичного музею. Члени товариства брали участь у семінарах, невпинно займались пошуком інформації, друкували свої публікації. Саме накопичений матеріал та позитивний досвід роботи надихнув на створення власного альманаху. Цей альманах має дуже велике для нас значення, тому що в ньому опубліковані історичні дані про розвиток культури нашого краю. Він буде цікавий кожному, хто цікавиться історією рідного краю. Сьогодні презентували вже 5-й випуск альманаху, над яким працювали 15 авторів. Даний випуск присвячений нашим землякам, які своєю працею та патріотизмом заслужили свою повагу та визнання. Люди Покровщини – це саме головне багатство нашого краю. Дуже приємно, коли узнаєш, що людей Покровщини знають не тільки в Україні і не тільки в Європі, а далеко за її межами. На початку заходу начальниця відділу культури, туризму та охорони культурної спадщини Олена Олехнович привітала присутніх з виходом у світ нового видання. Надзвичайно важливо, що історичні моменти викладаєте саме в друкованому варіанті. Дуже приємно, що Покровська міська рада підтримує нас у цих починаннях, і цей альманах випущено за рахунок коштів Покровської міської ради. Тож, я хочу побажати вам працювати далі, натхненно, цілеспрямовано і, звичайно, результативно. Кожний із присутніх авторів розкрив особистість, про яку писав у своїй публікації. Старший викладач кафедри мовної підготовки до ННТУ Володимир Алтухов підготував інформацію про наших сучасних героїв, які поклали життя за батьківщину. І хоча альманах вийшов невеликим накладом, всього 30 примірників, всі бажаючі можуть познайомити з ним, завітавши до Покровського історичного музею або Центральної міської бібліотеки.